400 кримських сосен планують реалізувати до Нового року в одному з лісових господарств Запоріжжя. Перевірити легальність новорічної ялинки покупці можуть за допомогою спеціального сайту. Для цього треба ввести номер з етикетки, яка прикріплена до дерева, розповів головний лісничий Запорізького лісового господарства Богдан Хижняк. Кожна ялинка під час заготівлі біркується ось такими лентами. Кожна ця лента у нас зафіксована в системі електронного обліку деревини. Тобто після зрубу, під час реалізації, кожен купець може перевірити законність при заготівлі цієї ялинки і побачити, звідки вона. Всі бірки можна перевірити на сайті openukrforest.com.ua. В принципі, кожна людина може зайти, і тут є розділ «Перевірка новорічних дерев». Зараз розпочалися у нас рейди по охороні новорічних хвойних насаджень. Постійно кожного року державна лісова охорона ловить браконьєрів, які незаконно зрубують ялинки, можуть не тільки маленькі зрубати, можуть залізти і на гору зрубати верхівку. Коштуватиме ж новорічне дерево цьогоріч від 240 до 1500 гривень, розповіла інженерка з лісокористування Альона Коваленко. Сосна кримська від 1 до 1,5 метра буде коштувати 240 гривень з ПДВ, від 1,5 до 2 – 330, від 2 до 2,5 – 405, до 3 метрів буде 600, до 4 – 1560 гривень. Також ви можете замовити набір новорічних гілок. Одна-дві штучки буде 75 гривень, а 5 штучок – 150 гривень.